територія залізничного вокзалу. Тут, як ніде у місті, парковку для інвалідів облаштували практично за європейськими мірками. Щоправда, на самій парковці кнопка виклику чергового не працює. Та ж ситуація із кнопкою при вході. Ми не могли припаркувати і створювали проблеми для інших водіїв, оскільки автомобіль змушений був чекати, поки хтось вийде і допоможе припаркуватися. А ось кнопка зі сторони рейок чинна. Дві попередні, кажуть, на вокзалі або відсиріли через погоду, або технічно несправні. Та як би там не було, вільні паркомістя для інвалідів тут є. Цього, звісно, не скажеш про територію біля кінотеатру Шевченка. Біля кінотеатру Шевченка, іменно з боку фонтанів, там багато місця для паркування. І так само визначено площадки для паркування водіїв з інвалідністю. Але вони постійно зайняті. Неодноразово було таке, що приходилось шукати місце, де припаркуватися можна було. Така ситуація у місті не лише тут, а й на півтора десятка інших паркомісць для інвалідів. Практично на кожному паркуються не люди з обмеженими можливостями, а кому ліньки не порушувати правила зупинки та стоянки. Паркуються на місцях для інвалідів і цим зневажають їх так само. Рейд проводиться для того, щоб уникнути і попередити так само водіїв, для того, щоб вони цього не робили. Більшість водіїв банально не помічають знаки, паркуються де вільно. Щоправда, є такі кермувальники, котрі знак бачать і порушують свідомо. У інвалідів стільки інвалідів, нету скільки машин. Ви тут понаставляли місця для інвалідів. Люди все паркуються, нігде паркуватися. Правильно робили? А що, чекати, поки інваліди будуть паркуватися? Зараз кожен другий інвалід купив собі інвалідність і паркується, де хоче. От і все. Як би там не було, а відповідати за правопорушення таки прийдеться. Якщо ще учора, 25 жовтня, покарання становило 255 гривень, то з 26 жовтня тутешні копи штрафуватимуть на 1700 гривень. Окрім того, мають право евакуювати автомобіль. Від 26 жовтня вступили в силу зміни до законодавства України в частині відповідальності за порушення правил паркування та стоянки на спеціальних парковках для інвалідів. Тобто, якщо до цього ви несли відповідальність за частиною 1 статті 122 та були змушені сплатити штраф у розмірі 255 гривень, то від сьогодні такий штраф буде від 1020 гривень до 1700 гривень. Плюс у нас є законна змога евакувати ваш транспортний засіб, якщо він стоїть з даним правопорушенням та на автомобілі немає спеціальної таблички «Інвалід». Тепер, коли у копів розв'язані руки, покарання не уникнути. Якщо водій авто є на місці правопорушення, патрульні його штрафуватимуть. Якщо ж ні, автівку забиратимуть на штрафмайданчик. Тетяна Кукурік, Антон Чапалда, новини телеканал ТВ8+.